Наше питання також стосується благополуччя і здоров'я людей. Адже Полтавська область має одне з найбільших серед регіонів України поголів'я тварин. В усіх категоріях господарств налічується майже 200 тисяч тварин великої рогатої худоби, 324 тисячі голів свиней, майже 5 мільйонів голів птиць і 45 тисяч голів овець та кіз. Під час здійснення господарської діяльності утворюються побічні продукти тваринного походження, не призначені для споживання людини. Утилізація та захоронення загиблих тварин і продуктів їх забою, не призначені для споживання людиною, у невстановлений законодавством спосіб має катастрофічний вплив на екологію, надра, воду, землю, спричиняє великий ризик виникнення інфекційних хвороб тварин та птиці, особливо спільних для людей тварин. Наразі ситуація, яка склалась в державі з утилізацією побічних продуктів тваринного походження, є незадовільною. В Україні є 18 підприємств з утилізації відходів тваринного походження, 6 із яких не працює, а частина діє не на повну потужність.